Всім привіт! Ви знову на моєму каналі. І я віщаю до вас такою темою. Слава Богу, що виключили світ. Слава Богу. Перше, я не стираю сьогодні. Друге, я йду купатися, бо немає інтернету. Я йду на пляж, веду собачку гуляти і себе вигулювати. Боса. Сьогодні мене зачепила така тема, знаєте, типу, не тема, а зайшла до мене одна і на ефірі пише: живеш у срачах і ще щось там балакаєш. Ну, типу, розумієте, про що я? От глибину, не поверхню. То, що я живу в срачах, ок, я з цим согласна. То людина прагне до ідеальності. От людина наскільки забита, закомплексована, от, що її, вона соромиться, да? Соромиться всього на світі, так затюкали і так далі. Людину, що вона не може проявлятися, не може проявлятися. І оцим своїм тюканням, оцим своїми комплексами ще й інших тюкає. Що ти якось не так живеш у срачах. Та нічого, знаєте? Нічого, що я сьогодні живу у срачах. Слава Богу, що я живу. Раз, сьогодні воно таке робилося в світі. Друге, слава Богу, що в мене є де жити. Хоч хай так, хай така халупка в мене. Але слава Богу, бо минулого року в мене і такого не було. Чи позаминулого. Не було, де мені душі моїй притулиться. От, так що те, що в мене є зараз ця халупка, це дуже класно. Я дуже рада цьому, що в мене є де притулиться отако. Отакі мої срачі. Я знаю, що срачі. Знаю. Ну, отак, сьогодні срачі. Отак от. Такі люди оце в нас, да? Оце такі в нас люди. Аби вкусить. Ну, нічого, то не моє, то її. От, я дуже рада, що в мене. Воно мене зачепило, бо я згодна з цим, воно неприємне, да, це мій такий. Ну, нічого. Я коли бачу людей, я соромлюся знімати. А коли не бачу, то ок. Якщо вони мене бачать, я знаю, що вони може мене десь даже бачать, але головне, щоб я не бачила. Бо як бачу людей на горизонті, стіснююся. За скільки років я знімаю себе і все одно соромлюся. Покажу, що сам красиво, поплаваю і оставлю там свою тривогу. Фух, знаєте, якесь таке. Да, сьогодні такий страшний був день. Але нічого, знаєте, обіцяють, що буде все хорошо. А я вірю, що буде все хорошо. І ви вірте, що буде все хорошо. Те, що не робиться, кажуть, не до найкращого, да? А срачі? Кажеш про срачі? А срачі то мої. Люди добрі, то мої, то не ваші. То мої срачі, маю право знімати свої срачі, маю право висловлювати свою думку. Не ідеально. От. І все в мене не ідеальне, і життя моє не ідеальне. Якби було ідеальне, було б аж занадто скучно. Аж занадто було б скучно. Отак от. І Максик там воно іде до собачку звати. Знаю, видно, не видно. Максик. Боже, які люди, боже. Я оце вам балакаю, себе наче така успокаюю, знаєте. А в душі думаю, ну як ти смієш, скільки людей залишилося без даху над головою. От ти людину зайшла до мене, да? Ти зайшла, ти подивилася, що я живу в якихось отаких умовах. Ну, а якщо припустити, що я переселенка, я не переселенка, в мене все добре, я купила цю дачу, свідомо, да, я отака от безтолкова, що в мене в 34 года немає нічого, якось от, ну, отакого от. Ні спадщини мені ніякої не досталося, баба мені, Катя, залишила там хатинку, хто мене знає, той знає, я колись вже і розказувала, мабуть, вам. Ну, але ж вона така безтолкова, що вона ні на дачу не годиться, ні, і, коротше, там в кліщах, в общем. Не годиться. Що значить в кліщах? Це значить, що двору практично немає. Воняша, давай. Я тебе пущу, та біжи, там нема. От, ну от якщо припустити, що я десь переселенка і
в мій дім прилетіло і в мене не залишилося. І от, да, отака в мене. А ви мені оце таке пишете, уявіть. Ну, а що воно таке? Знаєте, я таке поступаю з людьми так, як би хотіла, щоб поступали з тобою. Чи хотіла б, чи, ну, я не знаю. Ну да, ну зайшла, ну да, ну подивилась, ну да, ну навіть подумай про мене погано. Нащо ти мені таке погане пишеш? Ой, та ні. Знаєте, да, неприємно трошки навіть і буває часом і обідно, але ж. Ой. Але ж я це все вже 100 разів читала про себе. І про срачі, і про зовнішність, про фігуру, про прищі, про пігментацію, про все на світі. Я вже про все це читала. Про себе, от. Але ж люди, ви мене не знаєте. Не ви конкретно, взагалі люди ж. І не мене конкретно. І маю на увазі, нічого ви не знаєте про інших людей. Абсолютно нічого. Ні про мене, ні про бабу Гальку, сусідку. Ви нічого не знаєте, ви до неї в душу не влізете. От, і ви, ще в вас язик повертається. Оце щось там потякать про мої срачі. Я рада. Я радію. Я правда дуже радію, що в мене буде тепло. Я стараюся помічати хороше. Да, правда, я стараюсь помічати хороше. Ну ви повірте, в мене немає розових очків, я все бачу. І бачу, що в країні робиться. І бачу, що нашим людям і ворога не треба, ми самі себе вбиваємо, ми самі готові один одного роздерти і з'їсти. Да? І я бачу своє життя і бачу свої срачі. І в мене дуже добре розвинене критичне мислення. Я найбільший свій критик, повірте, найбільший свій хейтер. Ось і Максичок! Максик! Максик! От. Ну, понятно, що як ви мені пишете. Виставляєш, то ми маємо право і тебе судити. Ну, знаєте, яким судом судите, такими ви будете судимі. Одна жінка подумала, що я її проклинаю цим. Ні, дівчата, я вас ніколи не проклинаю. Не проклинаю. Я вам кажу, фраза така є в Біблії. І що ви, каже Ісус, бачите сучок в оці брата свого? А колоди в своєму оці не бачите? Лицеміри, витягніть спочатку сучок свого ока. А я навіть знаю, що я вас зараз цих осуждаючих осуждаю. Ті, хто мене судять, я їх засуджую. От. І це теж нехорошо, і це теж нехорошо. Бо от такі вони, от, маєте, то там. То скільки мозочку, то ще в них небагато того мозочку. О, такі діла. Не суди, каже Біблія, да не судимий будеш. Яким судом судиш, таким і будеш судимий. Якою мірою міряєш, такою і тобі буде відміряно. Ось так. Так що ніякі це не прокльони, а просто фраза з Біблії. Дивіться, грається. Аня. Побігли. Все, оце з якою радостю, то собачки, та котики, та природа, та свіже повітря, та річка, та ліс. Та й оце тільки і від Бога. А люди від Бога, деякі від Бога, а деякі від чорта. Отак. А я від кого? А я інопланетянка. Ну що, йдемо купатися? Ну давай. Побігла. Давай. Жалась? Ну класно ж. Класно. Покупалася. Ой, водичка хороша. Прям така хороша. Ось. Мене сьогодні розбудила пташка зранку. Стукала мені у вікно, як попереджала мене. Що вставай, Віта, вставай. Ще так жарко, блін, і сьогодні мені знову буде жарко там на другому поверсі спати. Ну нічого.
Бо на першому ж я ж показувала вам, да, що все розвалили. Робимо собі тепло. Щас розтопляю. Ще більші срачі зробили, да. Ну, а як завжди, через погіршення до покращення. Ой. Мені хочеться не в срачі, але я не вмію стрибнути вище своєї голови. Я вам хочу сказати, що люди живуть ще й в більших срачах. І в мене ще й хорошо. Бачила я, як люди живуть, знаю. Мені здається, що то такі... Ой. Ще одна мені писала сьогодні... Під відео коментар пише. Будете знову казати, що я не дивлюся в камеру, бо цей, бо як я не бачу нічого, ось сонце світить. Очки треба зараз витягнути і буду дивитися. Будете писати, що очки заляпані. Та хрен з вами. Пишіть. Пише. А я кажу, що я не люблю людей, м'яко кажучи. От. Але вони мене сильно надихають і кажу, що оце відео. Я і сюди його завантажувала. Я не люблю людей, але мені треба одні гроші. Бляха, скільки ти, людина, дала мені грошей? Ну скажи мені, скільки ти дала мені грошей, я тобі хоч віддам. Я хоч віддам вам. А ну, кому я скільки завинила? Ну скажіть. То я вам хоч віддам ті гроші, що ви мені... Тільки по-чесному ж пишіть, бо набрехать. Я нікому нічого не довжна, ні в кого нічого не взяла і не позичила. О, а те, що в мене є, те, що в мене дивляться люди, там поважають, не поважають, то це... В першу чергу моя заслуга. Якби я не знімала, ви б не дивилися, правда? Ну от просто, от це не то, що там я хочу якоюсь кращою там показати, що мені похвир. Просто якби не було, не існувало мене, не існувало б цього каналу, то ніхто б мене не дивився. То як же ж? То виходить, що це моя заслуга в першу чергу, правда? Ну от в першу чергу моя заслуга. А потім я, звичайно, що дякую і вам, що ви мене дивитесь. Я дякую, я завжди вам дякую, що мене дивляться люди, завжди. О, до тебе негатив. Так ні, то до мене не негатив. От мене не негатив до тих негативних людей. Я просто, як мені писала одна жінка сьогодні, ти вмієш захистити свої кордони. Я захищаюсь. Я як собачало, то знаєте, коли до нього лізуть і воно боїться, воно починає гавкати. Оце я так само. Як хочете, це сприймайте. Ну чого це мене повинні? Я не буду дозволяти, щоб мене... Ну точніше, я... Ну як це я? Дозволяти, не дозволяти, це таке, звісно. Ну я буду захищатися, як на мене будуть. Я нічого нікому поганого не роблю своїми відео. Так що ні тими відео, де я їм, ні тими відео, де я граюся, ні тими відео, де я дурачуся. Нікому я нічого поганого не роблю. Абсолютно. Ти приклад. Який я приклад подаю? Подавайте ви своїм дітям приклад, а я... Нікому, я вашим дітям приклад не подаю. А своїй дитині я подала, знаєте, який приклад? Як хочете, не знаю, може це і погано хтось розцінить, а я вважаю, що це дуже хорошо. Що моя дитина в 16 років, дуже вже в 16 років, неї 2 роки, досвіду майстра манікюру. 16 років дитина працює на себе. То це і чия заслуга? Її. В першу чергу, це вона така в мене родилася. Але щось вона і від мене взяла. І я пишаюся, да, своєю дитиною. От. І тим, що я її не затюкала і не застидила. Що як тобі не стидно, оце ти не ідеально робиш. Так що не роби. Ні, я її навпаки. Вона мені всі нігті поспилювала, поки навчилася. І куди хотіла, мама, я хочу, іди. Мама, хочу на дзюдо, іди. Мама, хочу туди, іди. Тобто дитині треба дати, щоб вона попробувала то-то-то. Боже, щось про все в цьому відео вже я балакаю. От, знаєте, потік думок, все, що в голову лізе, я не вмію на одну тему. Може, я колись навчуся. Все, що в голову лізе, про те й балакаю. І про Фому, і про Миколу, і про Гната, і про Степана, про Івана. Фух, ну знаєте, хай лучше, ото слухайте мене трохи, то може менше будете негативити, а може я не знаю, може я вас і викликаю негатив. Не знаю, знаєте, я сьогодні отакого йшла, думала, як мені хочеться, боже, я буду плакати, не знаю, чого так, прямо от
мені хочеться за свого життя побачити отой момент в світі, коли люди не їдять один одного, понімаєте? Ні за ві, коли люди не судять один одного, коли люди не ненавидять один одного. А я думаю, Віта, ти себе почни. Ти любиш людей? Ви знаєте? Ну, якщо давайте подивимося з цього боку. Я люблю себе. І я люблю людей і розумію їх як моє продовження. Я ділюся найціннішим з людьми. Це своїм часом і своїм внутрішнім світом. Хіба це не любов? То, що я кажу, що я, да, я буваю, що я кажу, я ненавиджу. Я ненавиджу, ну я ненавиджу тих, ото, хто ото лізе туди, куди їхній ніс не влазе. Хто лізе і порушує особисті кордони. Хто лізе і розказує, з ким мені спати, з ким мені жить, і де мені жити, і як мені жити. Оцих ненавиджу, ні, я правда кажу. А тих, хто до мене з добром, і з миром, з любов'ю, чого мені їх ненавидять? Я до всіх, я дуже привітна людина. В реальному житті ви мене не знаєте, але я дуже привітна людина. Я ніколи не гаркну у відповідь, якщо мені не гаркнули першими. Я завжди посміхаюся. Ну, якщо не посміхаюся, то точно не надмуся і не бурчу. Завжди привітаюся. Якось так, побалакали, хватить.